Нещодавно вчені відкрили нову планету у Сузір'ї Рака. Вона вдвічі більша за Землю. Проте астрономів вразили не розміри планети, а те, що саме вони побачили на її поверхні. Небесне тіло повністю вкрите графітом та алмазами. Планету 55 Канкрі назвали «діамантовою». Впевнений, невдовзі ми розкажемо в нашій програмі про численні подорожі на діамантову планету. Але сьогодні покажемо вам не менш вражаючі діамантові історії. Наші, земні. Технології, про які ви навіть не здогадуєтесь. Нещодавно вчені Масачусетського технологічного університету провели ультразвукове дослідження надр Землі. Результати приголомшили. На 100-кілометровій глибині знаходиться цілий квадрильйон тонн алмазів. Отже, Землю також можна назвати діамантовою планетою. Але сьогодні світ розділився на два табори – фанатів натуральних алмазів і тих, хто закликає переходити на штучне каміння, вирощене у лабораторіях. Серед останніх такі знаменитості, як Меган Маркл, Емма Уотсон, Різ Візерспун, Ді Капріо і багато інших. Армія противників видобутку алмазів зростає. А все через нелюдські умови праці з використанням навіть дитячої сили. Ці кадри зняті під час видобутку в Африці. Африка доволі бідна країна, і коли є такий метод, то діти, звичайно, йдуть, копають і тяжким, якби, трудом викопують велику кількість сировини для того, щоб знайти маленький діамант. І отримують за це дуже малі кошти, а може і взагалі тільки на те, щоб поїсти. Це відбувається під дулами автоматів. Це, звичайно, криваві алмази, це тяжкий труд. І це попри те, що видобувний бізнес – один з найбільш прибуткових. Вартість лише одного діаманта може сягати мільйонів доларів, а деякі – взагалі безцінні. Як, до прикладу, діамант Кохінор. Він вже багато років прикрашає корону англійських монархів і вважається найдорожчим у світі. Його вага – 109 каратів, майже 22 грами. Безсумнівно, мова йде про сотні мільйонів, а можливо і мільярди доларів. Але він, звісно, не продається. Втім, навіщо взагалі платити шалені гроші за натуральне каміння, коли вже сьогодні існує можливість вирощувати алмази у лабораторіях? Вони дешевші за натуральні і візуально нічим від них не відрізняються. Це робота американських ювелірів. У 2019 році вони створили ось таку обручку. Цілком з вирощеного алмаза. Коштовність продали за 256 тисяч доларів. Але найбільший у світі алмаз виростили у нас, в Україні. Його вага 109 каратів. Рівно стільки ж, скільки важить легендарний Кохінор. Це 109 карат, найбільший в світі. Це приблизно 23 карати. Камінь 109, ну десь 5 разів більший. Найбільший алмаз, який був вирощений, напевно, десь варіюється від 10 до 20 карат. Тобто 100 – це такий неймовірний прижок. Це досягнення потрапило у Книгу рекордів Гіннеса. Команда загубленого світу вирушила на завод по вирощуванню алмазів у Києві. Зараз ми побачимо все на власні очі. Ось це той самий цех, де вирощуються коштовності. Блискучі алмази народжуються під шаленим тиском і величезною температурою. Використовуємо ростову комірку, куди поміщаємо затравку або невеликий алмаз, десь 5 мм. Використовуємо графіт як джерело вуглецю. І при високому тиску і температури починається магія, саме ріст алмазу. Займає десь приблизно до місяця
цей процес, і ми дістаємо вже алмази, які потім додатково витравлюємо з допомогою хімічних процесів. За допомогою такого методу в лабораторії імітуються умови природного середовища, в яких вуглець-графіт перетворюється на алмаз. Тут ми використовуємо саме технологію високого тиску і високої температури, тому що вона максимально схожа до тих умов, які відбуваються в земній корі при росту алмазів. Температура десь 1500 градусів – це приблизно щось схоже з температурою на поверхні сонця. І тиск десь приблизно 35-50 кілобар. Якщо провести аналогію, це якщо 5 тисяч слонів будуть давити вам на мізинець. Тобто дуже високий тиск. Поки алмаз ледве помітний, але усього через місяць він може вирости аж до 100 каратів. Після цього його оброблять і продадуть. У середньому один карат вирощеного діаманта коштує 4 тисячі доларів, а один карат натурального – майже 7. Вони абсолютно ідентичні. І в вересні цього року GIA, Гемологічний інститут Америки, це найвідоміша організація, яка сертифікує діаманти, заявила про те, що вона буде давати ідентичні сертифікати, як для добутих, так і для вирощеного каміння. До речі, вчені навчилися створювати діаманти з усього, де є атоми вуглецю. Це волосся, кров або навіть улюблені кросівки. Ми вирощували діаманти з крові для Ксюші Мішиної та Елерта. Це були камні з їхньої крові. Ми вирощували діаманти з трави футбольного поля для футбольного клубу, якісь раритетні спалювали речі з дорогого автомобіля. Було дуже багато історій, коли близькі люди, родичі або діти вмішували свою кров і просили виростити камінь саме з цього біоматеріалу. Діаманти можуть робити навіть з праху померлої людини. Але тепер уявіть, що на вашій руці каблучка з решток улюбленої бабусі. Ви б на таке наважились? Уже зовсім скоро в лабораторіях по всьому світу вирощуватимуть не лише каміння і коштовності, а й навіть людські органи. Нещодавно біологам вже вдалося виростити справжнє серце. Якщо ви хочете зробити ремонт у себе вдома, ви маєте щось ламати всередині, демонтувати гіпсокартон, позбавитися старої шафи і іншого непотребу. То чому ми не можемо так само ремонтувати наше тіло? Ми прагнемо досягти цього найближчим часом. Послухайте, воно б'ється. Щоправда, за розміром воно як у людського ембріона, не більше за кунжутне насіння. Але це вже грандіозний прорив у медицині. Печінку, серце, нирку – все це можна буде виростити в пробірці і заміняти пацієнтам хворі органи. Цікаво, наскільки тоді збільшиться тривалість нашого життя. Розвиток технологій та демографічні процеси вже дозволяють припустити, як зміниться зовнішність людини в майбутньому. Технології будуть впроваджувати в наше тіло, в наш мозок. Це буде перший етап. На другому етапі ми отримаємо телепатичні здібності. Ми зможемо розуміти один одного без слів. Уявіть собі 8 мільярдів пов'язаних між собою розумів. Ми станемо новим видом. Тоді нам вдасться розгадати таємниці не лише сонячної системи, а й усього Всесвіту. Чи будуть наші нащадки кіборгами з механічними імплантами, відновлюваними кінцівками та камерами, вбудованими в очі, як зображує наукова фантастика? Чи перетвориться людина на гібрид біологічної істоти і робота? Чи зміниться наш зріст, статура, риси обличчя та колір шкіри? Люди будуть розумними, аж занадто розумними. Але це буде не наш власний розум. За нас думатиме комп'ютер. Навіщо зберігати в голові численні формули, схеми, книжки? Достатньо створити відповідну програму, і нехай далі працює машина. Експерти переконують, що людина майбутнього буде понад 2 метри заввишки. Зменшиться кількість зубів і розмір рота.
через вживання м'якої їжі. А от пальці навпаки витягнуться, і нервових закінчень на них стане більше. Через змішування рас людство матиме темніший колір шкіри, а ще глибокі зморшки через сонячне опромінення. 4000 років тому риби вийшли з океану на сушу. Так само і ми, як вид, вийдемо з місця народження людства, з цієї планети на місяць, Марс. І, звісно, наше тіло буде адаптуватися під нові умови життя. Та чим далі футурологи намагаються заглянути в майбутнє, тим фантастичнішими стають їхні прогнози. Через станення льодовиків планеті загрожує великий потоп. Рівень світового океану підніметься настільки, що поглине острови і великі міста, розташовані на узбережжі. Проблему глобальних змін клімату більше не можна відкладати на потім. Якщо не зупинити глобальне потепління, воно завдасть екосистемі Землі непоправної шкоди. І станеться це вже до 2030 року. Дев'ять з 15 крупних біофізичних систем, що регулюють клімат, зараз постійно рухаються, демонструючи тривожні ознаки наближення до переламного моменту. Коли рівень моря підвищиться на 2 метри, сотні мільйонів людей залишаться без житла. Втім, це лише теоретичні прорахунки вчених. Абсолютно точно передбачити кліматичні зміни у майбутньому майже неможливо. Але можливо спрогнозувати, якими технологіями ми будемо користуватися. Ось такий концепт представила одна відома компанія таксі. Тепер затори вас не дратуватимуть. Достатньо буде викликати машину у додатку в телефоні і піднятися на дах будинку. І ось карету подано. Летіть на здоров'я. Я не бачу перспектив майбутнього у летаючому таксі. Чому? Тому що корки пов'язані лише з неспроможністю людей оптимізувати власний рух. Штучний інтелект, з допомогою якого ми зможемо керувати трафіком, переміщенням автівок в місті, дозволить суттєво зменшити кількість автівок на дорозі і вплив корок. Більше того, відомий український футуролог упевнений, що в майбутньому ми будемо пересуватися лише на безпілотних автівках. Більше того, персональна автівка піде в минуле, і все більше ми будемо користуватися керованими, автопілотованими автівками, які довозитимуть нас з міста на місце, і ми не будемо замислюватися, де припаркувати цю автівку чи як подбати про неї. Це дозволить зменшити трафік, підвищити швидкість переміщення і позбавить нас необхідності мати ще тривимірний простір для перевезень. Відомий мільярдер і підприємець Ілон Маск упевнений, що вже у найближчі 20 років ми позбавимось звичайних автівок. У США, наприклад, вже активно користуються автомобілями з автопілотом. А експерти вкотре доводять, що такий вид транспорту не лише зручніший, а й безпечніший. Ризик потрапити у ДТП зводиться до мінімуму, бо всі дії передбачені штучним інтелектом. Маск також переконаний, що вже за 10-15 років у містах з'явиться новий вид міжміського транспорту. Гіперлуп – вакуумний потяг, який замінить звичайний. Це капсула, яка пересуватиметься в спеціальному тунелі зі швидкістю від 500 до 1000 км за годину. Тож з таким транспортом, наприклад, поїздка з Києва до Одеси триватиме максимум годину. Та фізики і генетики роблять ще більш сміливі передбачення. Вже за півстоліття стане можливою повноцінна телепортація. Майже як у фантастичних фільмах. Натиснув кнопку і розчинився в повітрі.
а через пару секунд опинився за сотні і тисячі кілометрів в іншій країні чи навіть планеті. 2016 року спільні експерименти китайських і американських вчених здивували весь світ. Уперше вдалося телепортувати живий організм – бактерію. Вчені заявили, що незабаром телепортують більш складний організм. Та чи означає це, що в майбутньому можна буде телепортувати будь-які предмети і навіть людей? Це один із найвідоміших сучасних фізиків у світі – Мічіо Каку. Він переконаний, телепортація цілком реальна. У найближчому майбутньому телепортуватимуть перші молекули неорганічних речовин – води, вуглекислого газу, потім ДНК чи, можливо, вірус. А повноцінна телепортація людини стане можливою вже за 50 років. Скоро ми телепортуємо фотони на місяць. У телепорта немає кордонів. Упевнений, що ми зможемо телепортувати будь-які форми життя. Звучить і справді фантастично. Але ж до початку минулого століття фантастикою здавались і трансатлантичні перельоти. А сьогоднішній світ змінюється з шаленою швидкістю. Реальністю стає те, чого ми не могли уявити навіть кілька років тому. Японська компанія Toyota вже вклала величезні гроші у будівництво міста майбутнього. Воно буде розташоване поблизу гори Фудзі, неподалік Токіо, та отримає назву Woven City. Ми подумали, чому б нам не збудувати ціле місто, де ходитимуть роботи, їздимуть безпілотні авто? Чому б звичайним людям не протестувати усі види технологій, які з'являться вже завтра? Тут їздитимуть безпілотні авто, працюватимуть роботи, а з людей будуть лише інженери та їхні родини, які тестуватимуть і контролюватимуть життя у місті. Так Woven City виглядатиме вже у 2024 році, коли закінчиться будівництво. Ось таке воно. Місто майбутнього.